Так, ну зараз коротенько. Власне, те, що я розповідав перед цим, це були правила Б. Тобто базові правила кодування. Правила CTRL-R, вони більш суворі. Власне, це направлено на те, щоб оптимізувати кодування. DER направлено на те, щоб зробити кодування однозначне. Щоб, власне, була ситуація, що одна і та сама структура може бути закодована валідно декількома способами. Ось. Значить, що то в нас за правило? Тобто вони, ці набори правил CTRL-R просто вносять певні уточнення у схему кодування. Значить, що це за уточнення? Для типів Boolean значення істина – це завжди повинен бути байт FF. Тобто хибність – це завжди байт 0, істина – це байт FF. Інші значення байтів не дозволяються. Це помилка кодування. У біт-стрінгах оці біти останні, які не використовуються, повинні завжди бути нулями. BER дозволяє там довільне значення, CER і DER вимагають, щоб це були нулі. Далі, там, ну, я кодування дійсних чисел не розповідав, тому що воно, ну, по факту не використовується ніде. Але, ну, для кодування дійсних чисел також накладається обмеження відповідно до стандартів, які представляються числа. Так, далі. Якщо у вас є поле, яке приймає те значення, яке прописане за помовченням, то його не треба кодувати обов'язково. Тобто, якщо у вас є поле, яке за помовченням дорівнює нулю, і ви бачите, що воно дорівнює нулю, но BER-кодування дозволяє його вставити все одно. Так? CTRL-R забороняється. Тобто в цьому випадку воно повинно бути виключено. Далі. Ну, множина — це дані, які дуже неприємні з точки зору однозначності кодування, тому що порядок елементів у множині неважливий. Ось. Відповідно, правила обмежують кодування множин. Якщо це однорідна множина, тобто, що складається з елементів однакового типу, то вони повинні кодуватись всередині множини у лексикографічному порядку, відповідно до закодованих значень. Тобто, включно з тегом та довжиною. Одержуєте двійкові рядки символів, і воно в лексикографічному порядку відповідно кодується. Ну, розташовується всередині сету. Знову таки, BER дозволяє довільне розташування елементів у сету, ми про це навіть не казали нічого. Далі. Довжини.
що CER дозволяє для складених типів даних, ну, скажімо, для сетів та секвенсів, використовувати невизначену довжину. DER забороняє в будь-якому випадку її використовувати. Правило CER каже, що для складених типів може бути невизначена довжина. А для простих повинна бути обов'язково визначена. Удар. Лише визначена довжина. Ну, знову таки, DER направлений на те, щоб структури кодувалися однозначно. Якщо ми дозволяємо невизначені довжини і структурування value у вигляді там, певних шматків, то там же ж ну, багатько способів одне те саме закодувати. Тому в DER воно заборонено взагалі. Все дозволяється. Якщо у вас там певне складене там, потік ну, секвенсів, ось, то там щось можна там і складено робити. Рядки, ну, зокрема. Для строкових типів даних окремо говорюється, CER дозволяє робити невизначену довжину, якщо там шматки завбільшки за 1000 символів. Тобто, якщо у вас рядок менше за 1000 символів, то повинна бути визначена довжина. Ось. А якщо більше, то дозволяється невизначена довжина, але всі шматки повинні бути більше за 1000 символів, окрім, можливо, останнього. Тут можна. Ну, фактично, що каже CER? Ну, заведіть собі буфер на 1000 символів і кодуйте, будь ласка, коли буфер це переповнюється. Так? Якщо у вас, ну, кидати по одному байту і чекати, поки прийде наступний, CER фактично забороняє. DER взагалі знов таки забороняє. DER кодування використовується лише і тільки визначені довжини. Так, і останнє. Якщо у вас є неоднорідна множина, от, значить, тут нюанси, які наразі не поясню, мабуть. Значить, в неоднорідній множині елементи кодуються по тегах у порядку зростання. Тобто, спочатку йдуть boolean, потім йдуть інтеджери. Потім тут бітстрінг, потім октетстрінг і так далі. Якщо у вас елемент одного типу, то знов таки в лексикографічному порядку. Ось. Але при цьому CER кодує за описом структури.
автоматично закодованими величинами. Ці два підходи дають один той самий результат. Різниця буде, якщо у вас є структура, в якій є великий choice з контекстно залежних типів, в кожному з яких є великий choice з контекстно залежних типів, і ці типи мають однакові позначення, але різний контекст, то там CRDR можуть дати певні різні результати кодування. Якщо у вас нема великої кількості choice'ів з контекстно залежних типів, то фактично це буде те саме. Закодували і розташували у порядку зростання тегів, а там лексикографічно. Ось. От. Ну, знов таки, бачите, всі ці обмеження у випадку SER направлені на те, щоб оптимально кодувати більш-менш, так? Зменшувати навантаження на кодери і на парсери. От. А в випадку DR направлено на те, щоб кодування відбувалося однозначно. І, власне, коли далі я буду розповідати там, про формати сертифікату, формати підписаних структур, то там майже завжди використовується DER-кодування. Це прописано у специфікаціях. Що там не може використовуватись BER-кодування, тому що воно дозволяє варіативність представлення, а ви під цим підпис ставите. От. Коли буде формат підписаного документу, ну, тобто документ, під яким декілька підписів різних осіб, так? То там дозволяється використовувати BER-кодування у місцях, які не, які не накладаються. Так, погано кажу. Тобто на який підпис не накладається. То у вас може бути документ з атрибутами, які підписуються, з атрибутами, які не підписуються, бо їх нема потреби підписувати, захищати. Одна ці атрибути, там дозволяється BER-кодування. На всі інші лише DER, щоб підпис був однозначно перевірений. Ось. Ну, то, власне, закодування все. Це була така лекція, щоб ви знали, що там усередині. Повертатися до цього майже не буду. Ну, або там якусь демонстрацію таку зроблю колись. Ось, щоб ви побачили, як вона виглядає. Ну, от. А так, ну, в нас будуть специфікації, у нас будуть описи типів даних, вони будуть за ASL. Я буду писати ASL-івські позначення. Як вони кодуються, я не буду акцентувати. Воно буде зазвичай зрозуміло. Зазвичай це DER. Так, ну на цьому, мабуть, все.